що наша військова частина, яка, перебуваючи на Сході, захищає мирний спосіб нашого життя і добробуту від окупантів. І ми, священники Теребовлянського деканату Православної Церкви України, з благословіння архієпископа Тернопільсько-Бучицького Тихона, хочемо вручити матеріальну допомогу представнику військової частини за їхню велику працю, захисту нашої вітчизни. Це наша жертва з любові і шани з наших парафій, деканату, які пожертвували ту фінансову допомогу. Прийміть її, будь ласка, нехай вона буде тим фундаментом. Я думаю, ми витратимо на все добре і будемо, як кажуть, з Богом душі захищати свою неньку. Як пілан військової частини, дякую Богові, що на прохання відгукнулись священники, а найбільше того, що владика наш, архієпископ Тернопільсько-Бучицький Тихон, благословив на цю благородну і жертовну.